Червона зона розширюється. Від сьогодні суворий карантин діє ще й на Київщині та Сумщині. Сумнівна угода з Москвою. Через придбання російської вакцини словацький прем'єр може позбутися посади. За межами станції тільки в скафандрі. Швейцарські школярі облаштували в лісі марсіанську місію. Годинниках 12-та. Говоримо про найголовніші новини понеділка станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Майже 8 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні за минулу добу. 157 людей померли, ушпитали напередодні понад 3 тисячі хворих. Найвищі показники поширення інфекції на Львівщині, Одещині, Житомирщині та Київщині. І за весь час пандемії коронавірус забрав життя 30 тисяч українців. За місяць протиковідної вакцинації в країні щепилося 111 тисяч людей. Сьогодні стартує другий етап імунізації. У МОЗі планують запустити понад 2,5 тисячі пунктів щеплень. Їх відкриватимуть залежно від надходжень партій вакцини. На другому етапі розпочалась вакцинація людей з надзвичайно високим ризиком інфікування, розвитку коронавірусної хвороби. Це в тому числі решта медичних працівників, які працюють не тільки в відділеннях, надаючих допомогу хворим на COVID-19. З цього тижня ми переходимо до наступного кроку в рамках другого етапу вакцинації – це імунізація сімейних лікарів. Починаючи десь 29-30 березня, ми плануємо почати вакцинацію людей, які старші за 80 років, які попередньо записалися до листа очікування, додатку «Дія» або через контакт-центр Міністерства охорони здоров'я, або за допомогою сімейних лікарів. У МОЗі напередодні оновили перелік областей за зонами карантину. Червона знову збільшилася. До неї потрапили Київщина та Сумщина. Раніше найсуворіший карантин запровадили на Закарпатті, Житомирщині, Івано-Франківщині, Одещині, Буковині та в Києві. У столиці сьогодні мають ухвалити правила роботи громадського транспорту. У мерії пообіцяли не зупиняти метро і маршрутки, але правила проїзду стануть суворішими. Від середи жорсткий локдаун починає діяти в Миколаєві, де ковідні відділення заповнені на понад 60%. Попри загрозливі цифри епідемії, чимало українців нехтують застереженнями і правилами безпеки. Як карають порушників карантину – дивімося. Стрибок захворюваності в столиці змусив владу оголосити жорсткий карантин. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи. Торгівельно-розважальні центри зачинені, на масові зібрання – табу. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі і студенти або на канікулах, або навчаються онлайн. До слова, перевести людей на віддалену роботу місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки що не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені здається, вже як-то... Ну, приїлося, так скажу. Шкода приватних підприємців, ну, тобто людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Перукарні салони краси прийматимуть клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортзалів. Але навіть такі обмеження вже викликають протести. На вулиці Києва та Львова вийшли обурені підприємці. Шум від акції почули на Банковій. Максимально підтримати бізнес міську владу закликає президент. Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%. Збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки що не спинити. Тож дотримуватись обмежень закликають усі. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян, для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в Червоних, Чернівцях та Івано-Франківську поки що скасувати, приміром, весільне гуляння не змусить ніщо. Поліція
навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти, хоча у місті і так локдаун. А ще, крім столиці, до червоної зони потрапляє Одеса – місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. Тож цими вихідними одесити розважались як востаннє. Тож, вочевидь, найближчим часом слід чекати нових сплесків захворюваності. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». Нову добу на фронті збройні формування Російської Федерації почали з чергової провокації. Неподалік Богданівки окупанти обстріляли позиції українських захисників з автоматичних станкових гранатометів. Напередодні на Донбасі 4 порушення режиму тиші. Із потужних мінометів російські найманці вели вогонь біля Водяного, а з протитанкових гранатометів у районі Лебединського. Втрат у лавах об'єднаних сил немає. З передової репортаж наших кореспондентів. Нету такого дня, щоб вони не стріляли. Який час ми не знаємо, а працювати вони будуть по-любому. Так зараз зустрічають журналістів майже на кожній українській передовій позиції. Це укріплення в Катеринівці, одному з останніх звільнених селищ на Луганщині. До 18-го року тут була сіра зона, а зараз лінія вогню. 5 утра, почалось перша з громкого звука, это 120-й, 82-й був прильот. Їх було кілька штук. Потім почалась стрілкотня з їхньої сторони. Потім ще з СПГ стріляли. І вони десь контрольні, ще два взриви, ще два або три взриви зробили. Може, 82-й, може, 120-й. Часто такі обстріли відбуваються під час ротації бойовиків. На тому боці постійно чутно якийсь рух. Які виходять, вони обстрілюють, і ті, які потім заходять, теж прощупують нас. Степ зораний вирвами та засіяний смертельним залізячим. Це вже фронт між Золотим і початком Світлодарської дуги. Пекельна посівна тут триває тиждень. До нас прилетіло там штук 100 АГС, там пару мін, СПГ прилітало. Вояки розповідають, спочатку побачили дрон супротивника, а потім почалися вибухи. Досі бойовики важке озброєння тут не застосовували кілька місяців. Тепер щодня. На Донеччині теж неспокійно. Фронтова Мар'їнка. Навалювали вчора. Десь з хвилин 20 добре. А ще снаряди можуть прилетіти не з позиції супротивника, а просто з неба. Останнім часом бойовики використовують маленькі ударні безпілотники на одну гранату. Тому повітря наші військовики теж контролюють. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все, бо 7-й рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. Є іще одна недобра ознака. Приходиться виключати, включати камеру, виключати, включати. В прибор ночного видіння дуже ярко видно іменно камеру, яка працює з інфракрасним облученням, з підсвіткою. Це Олександр Сладков, один із найвідоміших кремлівських військових пропагандистів. Цього тижня він працював на різних позиціях бойовиків під Донецьком. Ну от, бачиш, уход за окопами називається. За досвідом минулих років пропагандисти такого рівня на Донбасі з'являються перед потужною ескалацією. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». У Польщі в ДТП потрапив автобус з українцями, одна людина загинула, 5 постраждали. Аварія сталася на території Підкарпатського воєводства вночі. В автобусі їхало 10 пасажирів, усі вони були громадянами України. Ці дані підтвердили у вітчизняному МЗС. За інформацією поліції, транспорт врізався у загорожу і злетів у Рівчак. Нагадаю, на початку березня в Польщі розбився інший український автобус. У салоні було 57 людей, тоді загинули 5. За добу у світі на коронавірус інфікувалося понад 500 000 людей. Найбільше у Бразилії – майже 90 тисяч. В Європі найвища статистика із захворюваності у Франції – там 35 тисяч нових заражень. А у Британії третій день поспіль – рекорд із кількості вакцинованих за добу. Напередодні першу дозу сироватки отримали 800 тисяч громадян, а в Ізраїлі вже більше половини населення зробили повне щеплення 2 дозами. Від початку епідемії у світі на ковід захворіли понад 123 мільйони людей, більш як 2 мільйони 700 тисяч померли. В Євросоюзі запевнили, що не потребують російської вакцини «Спутнік», бо вже мають 4 інші сироватки з належною сертифікацією. Про це заявив єврокомісар із внутрішнього ринку Т'єрі Бретон.
В ЄС очікують, що вже до середини липня вдасться отримати загальноконтинентальний протиковідний імунітет. А у російського препарату проблеми не лише з сертифікацією, а й з виробництвом. Нагадаю, раніше Путін заявляв, що Спутник ефективний на 97%, втім сам так і не зробив щеплення. Російський Спутник може коштувати посади прем'єр-міністрові Словаччини Ігорю Матовичу. Очільника уряду критикують через сумнівну угоду з Москвою щодо закупівлі 2 мільйонів доз сироватки, попри незгоду партнерів із парламентської коаліції. Не допомогла й відставка міністра охорони здоров'я. Одна із партій погрожує вийти з коаліції, якщо Матович не відмовиться від посади до 24 березня. Той заявив, що готовий піти. Болгарський суд залишив під вартою 5 підозрюваних у шпигунстві на користь Росії. Серед затриманих – співробітник Міноборони Петр Петров. Нагадаю, 19 березня під час спецоперації в столиці Софії заарештували 6 колишніх працівників болгарської розвідки. За даними прокуратури, вони вербували людей, які мали доступ до державної таємниці Болгарії, а також до структур НАТО. Інформацію передавали росіянам. Одного із затриманих після зізнання у злочині відпустили під заставу. Щонайменше один мирний житель загинув, ще 2 поранені внаслідок ударів російської авіації у сирійській провінції Ідліб. Атакували кілька міст, а також пункт пропуску на кордоні з Туреччиною. Там неподалік містяться табори біженців. Одна із ракет поцілила в склад палива. Зайнялися десятки цистерн. Нагадаю, вже понад рік у провінції Ідліб має діяти режим припинення вогню, який узгодили турецькі і російські президенти. В Австралії найсильніша повінь за 50 років. 18 тисяч людей евакуювали. До підтоплень на східному узбережжі призвели потужні зливи. Велика вода накрила Сідней. Жителі деяких районів були змушені тікати серед ночі. Рятувальники вивозили людей на човнах та гелікоптерах. Пошкоджених будинків сотні, деякі змила і понесла бурхлива течія. Кілька великих доріг у регіоні перекриті, навчання в школах скасували. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме ще кілька днів. Така повінь буває раз на півстоліття. Це означає, що, ймовірно, нам доведеться евакуювати ще 4 тисячі людей. Ми дізнаємося про це найближчим часом. Тому просимо всіх і далі стежити за нашими повідомленнями та дотримуватися вказівок, якщо вас попросять евакуюватися. Врятували хлопчика з крижини посеред річки Десенка. Дитина стояла на брилі льоду, яку понесло течією. Школяра побачили рибалки на березі. Один із них схопив спінінга і закинув хлопцеві. Той вхопився за жилку, і чоловік підтягнув дитину разом із крижиною до берега. Ну, от і все. А от зараз ремня тобі дати би. По допомогу до всіх небайдужих звертається 10-річна Аня з Прикарпаття. В дівчинки важка недуга – нейробластома з заочеревинного простору, з якою дитина безуспішно бореться вже 4 роки. Українські лікарі випробували всі можливі методи. Єдина надія для Ані нині – лікування за кордоном. Втім, на це потрібні великі кошти, яких у мами дівчинки немає. Добрий день. Привіт. Як ви сьогодні? Трохи так. Для 10-річної Ані онковідділення Івано-Франківської дитячої обласної лікарні стало другою домівкою. Майже половину свого життя вона провела в палаті з крапельницями. Як ти себе почуваєш? Як ти себе почуваєш? Добре. Все добре? Угу. У Ані нейробластома заочеревинного простору. Недуга з'явилася зненацька, коли дівчинці не було й 6, розповідає її мама. Спочатку думали, це банальне отруєння, однак згодом у животі виявили пухлину. Живіт її розпирало. Він кожен день він збільшувався. Це означало, що пухлина ця росте. Складність в цьому випадку, тому що вона, ця пухлина, скажімо так, окутує центральну судину. Така називається як аорта, черевний відділ аорти. Це 2 центральні судини, які дуже складне місце для оперативного отручання. Прооперувати, на жаль, не змогли. Бо тому що це центральні судини, це ризик кровотечі і смерті пацієнта. За 4 роки боротьби із недугою Аня пройшла вже 42 курси хіміотерапії. Черговий завершила на початку березня. Пухлина трішки зменшилася, втім, якщо не лікувати, вона знову почне рости.
Ми закінчили вже 9 березня курс хіміотерапії, і на більше місяця часу вона може бути без лікування. Якщо місяць часу мине і не буде лікування, то піде рецидив. Медики кажуть, спробували всі можливі методи лікування. Консервативному недуга не піддається. Оперувати теж ризиковано. Немає жодної гарантії, що пухлину вдасться видалити повністю, адже метастази вже уразили внутрішні органи. Єдиний вихід – це МБДЖ-терапія з автотрансплантацією кісткового мозку. МБДЖ-терапія. Це введення радіофармпрепарату йод-131 і сканування спеціальним апаратом. На жаль, на території України цього методу і цього сканування немає. Прийняти дівчинку погодилася одна з клінік Туреччини. На лікування потрібно 60 тисяч доларів. Для мами дівчинки ця сума захмарна. Жінка сама виховує 3 дітей. Батько Ані покинув сім'ю, щойно дізнався про страшний недуг дівчинки. Я розумію, зараз важкий час, зараз червоні зони, люди без заробіт. Я це все розумію, але я вибору, я не маю вибору, я мушу щось робити. Я бачу, що Анічка бореться, вона хоче, вона може. Вона настільки має силу, що я, як мама, я не опускаю руки. За 4 роки на лікування Ані витратили вже понад 2,5 мільйони гривень. Допомагали родичі, знайомі та волонтери. На лікування за кордоном нині назбирали лише 7 тисяч доларів. Щоб зібрати решту, мама просить допомогти всіх небайдужих. І для цього є лише 2-3 тижні, поки в дівчинки не почався черговий рецидив. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Допомогти Ані може кожен. Реквізити рідних ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». На Закарпатті розквітли поля крокусів. Це надзвичайно рідкісна червонокнижна квітка. Один з її різновидів є найелітнішими та найдорожчими прянощами у світі. Докладніше далі. Шафран або крокуси – це і червонокнижні квіти, і найдорожчі у світі прянощі. Усе залежить від різновиду. І все це є тут, в українському шафрановому Закарпатті. Як же смакує одна з найдорожчих приправ у світі? Знайомтесь, це Наталія. Привіт. І сьогодні вона частуватиме нас смаколиками із шафраном. Рис, курятина, родзинки, цедра, спеції, горіхи, перець. А ось і бульйон із шафраном. До тушкованих овочів із родзинками та м'ясом Наталія додає спеції і, звісно, дрібку шафрану. Спеції розкривають свій аромат саме при смаженні. Поки рис готується, у господині є час перепочити. Енергії та сил додає та сама спеція у склянці з водою. А тут у нас шафранова вода. Ми її вживаємо щоденно. А ще шафран називають червоним золотом, адже це одна із найелітніших приправ у світі. Лише 1 грам спецій коштує майже 200 гривень. І задля цього 1 граму потрібно виростити аж 150 квіток крокусу. У кожній із них є лише 3 червоних і тонких, наче нитка, вусики. Їх збирають вручну і висушують. Тому шафран такий дорогий. А на цьому полі росте шафран посівний. Так, квітів тут наразі немає, бо пік цвітіння цього підвиду крокусів буде приблизно через півроку. Майже 2 роки тому невелике шафранове поле першим на Закарпатті вирішив засіяти батько Наталії, пан Андрій. Ми закупили спочатку 400 кілограм, посадили біля хати, воно розрослося, викопали цибульки літом і вже в прошлому році літом засадили сюди. Та найбільше роботи припадає на жовтень, бо саме в цей час шафран посівний цвіте. Тоді мазюти на поле виходять усією сім'єю, щоб обірвати цвіт. Роботи щонайменше на 2 тижні. Це відео Андрій відзняв минулої осені. Із зібраних квітів зривають рильця. Усе вручну. Зате праця приносить непогані гроші, та й на столі завжди є запашні страви. Тепер і я знаю, як смакує шафран. А поки вся родина Наталії чекає осені, щоб зібрати новий урожай, за десятки кілометрів від них крокус уже розцвів.
І сюди треба приїжджати, дивитися, насолоджуватися, дихати свіжим повітрям. Щоправда, із цього виду крокусу спецій не роблять. Шафран Гейфеля – надзвичайно рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. В Україні її можна зустріти тільки у Карпатах, у дендропарку Березинка. Фіолетовий килим тут розкинувся аж на 20 гектарів. Ольга Клюєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. Литву, Латвію та Естонію з'єднає пішохідна стежка завдовжки понад 2000 кілометрів. Вона стане частиною європейського маршруту для хайкінгу, який пролягає узбережжям Нідерландів, Німеччини та Польщі. На подолання пішохідного маршруту країнами Балтії знадобиться 114 днів. Шлях, зокрема, проходитиме 6 національними парками. Королева Єлизавета боротиметься з дискримінацією, пише BBC та CNN з посиланням на джерела, близькі до королівського двору. Йдеться про збільшення представників національних меншин серед працівників королівських резиденцій. Серед іншого, в Букінгемському палаці може з'явитися спеціальна посада, відповідального за підтримку меншин. Це почали обговорювати ще до скандального інтерв'ю Гаррі та Меган. Нагадаю, 2 тижні тому в інтерв'ю Опрі Вінфрі подружжя звинуватило монаршу родину в расизмі. У відповідь королева Єлизавета запевнила, що, як і раніше, дуже любить Гаррі та Меган. Швейцарські школярі вирушили колонізувати Марс. Тематичний табір із амбітною метою для своїх учнів влаштувала школа з Лозанни. У розробці його програми взяли участь найвідоміші науковці країни. І з чого почали підкорення червоної планети, розповість Ольга Жидецька. Місія Марс. Так називається інноваційний табір для школярів зі Швейцарії. Тут усе як під час справжньої космічної мандрівки. Скафандри, шоломи, хай і зроблені з масок для дайвінгу. І важливі наукові дослідження. Щоправда, замість човника, що домчить ватагу дітлахів до червоної планети, задекорований шкільний автобус. А замість марсіанської колонії – захований у глибині лісу будиночок. Ми проводимо експерименти, які вже робили в класі. Ми розробили їх разом зі студентами політехніки і швейцарською космічною службою. Це сублімаційне висушування їжі, пророщування насіння, запуски ракет, інженерія. Але тут ми робимо все це, беручи до уваги те, що ми на Марсі. У шкільній марсіанській місії взяли участь 16 третьокласників. Вони суворо дотримуються позаземної дисципліни. За межі космічної станції, без захисних шоломів, зась. На обід – харчі, які отримують справжні астронавти. Один з перших дослідів – запуски ракет. Їх учасники марсіанської експедиції виготовляють самотужки з паперу та скотчу. Ми плануємо накачати їх повітрям, тому важливо дуже щільно заклеїти. До цього умовного польоту і діти дорослі готувалися ледь не як до справжнього. Упродовж 9 місяців майбутніх дослідників Марсу консультували найавторитетніші в країні фахівці з космосу. Зокрема, єдиний швейцарський астронавт Клод Ніколіє та студенти однієї з найпрестижніших політехнік світу – Лозанської. Під час онлайн-конференції під їхнім керівництвом діти розрахували тривалість польоту, вивчили супутні космічні об'єкти та особливості побуту астронавтів. Час покаже. Ми посіяли зернятка і побачимо, чи вони проростуть і чи вийдуть швейцарські астронавти із цього табору. Якщо так, це чудово. А якщо і ні, то ці діти багато дізналися про себе. І це для них дуже корисний досвід. Цей тематичний табір – частина загальної концепції швейцарської школи, спрямованої на поглиблене навчання дітей через реальний життєвий досвід. І педагоги впевнені, такий підхід точно не залишить їхніх вихованців байдужими до науки. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Незвичайну дискотеку влаштували в Барселоні. Соціально дистанційовану, просто неба і в навушниках. Потанцювати на набережну каталонської столиці прийшли десятки завсідників нічних клубів. І хоча їхні танцювальні пау майже цілковитій тиші мали досить химерний вигляд, самі учасники тихої дискотеки задоволені. Кажуть, це чудова нагода розважитися та позбутися негативних емоцій, що назбиралися за час карантину.
А у колумбійському зоопарку влаштували музичну терапію для тварин. Зіграти твори світової класики запросили відомого в країні піаніста, і той погодився розважати незвичну аудиторію. На думку доглядачів, зебрам, левам та фламінго концерт сподобався. Зоологи вважають, загалом музика заспокійливо впливає на тварин і добре позначається на їхньому настрої. Тепер планують запросити хор для виконання серенад. Гарного вам настрою сьогодні на увесь день, а за свіжою порцією новин завітайте до нас на 17:40. До зустрічі в цій студії.